Thank you.
Останній час нашого перебування в таборі юний рятувальник. Для мене це останнє таборування, і тому я хотіла подякувати всім нашим найкращим вожатим, фізруку Юрію Леонідовичу та полковнику Юрію Петровичу. Вони завжди були разом з нами, підтримували нас, навчали, любили. І вони ніколи нас не забудуть, ми їх теж. І будемо завжди їх любити. Я завжди буду пам'ятати ці часи, ці прогулянки з друзями, дискотеки, ранкові пробіжки, зарядки, наші змагання, естафети. Я ніколи не забуду цей табір. Це найкращий табір в моєму світі, який я могла тільки бачити. Дуже дякую.